Два місяці арешту без права внесення застави. Такий запобіжний захід Вишгородський райсуд Київської області обрав для Юрія Росошанського, якого підозрюють у вбивстві юристки Ірини Ноздровської. Це батько Дмитра Росошанського, який 2 роки тому на смерть збив молодшу сестру Ноздровської Світлану Сапатинську. Сам Юрій Росошанський підозру не заперечує, однак із запобіжним заходом не погоджується. Каже, хоче бути із сім'єю, поки триває слідство. Оскаржити рішення суду чоловік може протягом 5 днів. Я нікуди від слідства не прятався і прятався не збираюся. Тому прошу примінити мені. Особисто зобов'язаний. Содержанням під стражею не забувати. Тому що я переживаю за свою сім'ю. Також я вірив можливість слухати угрози в свій адрес. У день Ірину Ноздровську поховали в селі Демиді Вишгородського району. Там вона виросла і проживала із батьками і донькою. Попрощатися із правозахисницею прийшло близько 100 людей. Ірині було 38 років, у неї залишилися батьки і донька. Поховали жінку поряд із могилою сестри, яка загинула у ДТП у вересні 2015-го. Упродовж 2 років Ірина Ноздровська боролася за справедливе розслідування загибелі сестри і отримувала погрози. Ірина Ноздровська зникла ввечері 29 грудня, а 1 січня її тіло з колоторізаними ранами знайшли у річці в рідному селі Демидів.